Академік Петро Василенко є засновником сучасної сільськогосподарської механіки. Його теорії та розробки були покладені в основу конструювання технічних засобів для обробки землі. Академік Петр Василенко зробив великий вклад в рішення научних і технічних проблем по створенню сіялок, машин для внесення удобрення. І, крім всього прочого, його труди використовувалися при створенні лунохода. Бажання відтворити життєвий шлях вченого мотивувало студентів та викладачів розпочати пошукову роботу матеріалів, які відкрили невідомі сторінки його життя. Нами було знайдено Халепенко Софію Йосипівну, яка зберегла особисте листування між своїм чоловіком Халепенко Володимиром Трохимовичем і академіком Петром Афодіємовичем Василенко. В сімейному архіві були знайдені фотографії, листи, звернення до посадових осіб навчальних закладів та інші документи, які належали видатному вченому. В особистих листах науковець розповідав про батьків, про свої мрії та сподівання. В безцінних рядках, що були недоступними широкому загалу більш як 20 років, все те, що стало потужним поштовхом у професійному житті Василенка. На основі цих матеріалів була створена книга. В цій книзі на перших сторінках зображена сім'я Петра Василенка, його перші шаги, його обучення в школі, в учебних заведеннях і далі повністю всі основні дати його життєдіяльності і дальніший його путь як науковця. Робота над книгою надихнула колектив однодумців на створення майбутньої виставки. Ця книга стала першим шагом к созданию той виставки, которая будет выставлена через год на международной конференции, которая будет проходить в стенах нашего факультета. Поэтому эти материалы, что находятся в книге, и те, которые находятся рядышком, будут в основе выставки, которая будет представлена и зарубежным гостям, и науковцам Украины. Викладачі та студенти вже почали роботу над реалізацією своїх ідей.